Вісімдесят. Астундес мит. Прикметники три. варди. Тріс. Вона має собаку. Віняй і сунс. Собака великий. Сунс і лілс. Вона має великого собаку. Виняй ірлил сунс. Вона має будинок. Виняй Віняй мая. Будинок маленький. Мая Має маза. Вона має маленький будинок. Виняй маза мая. Він живе в готелі. Vinch zivo вісnica. Hotel дешевий. Вісниця ір лета. Він живе у дешевому готелі. Вінш зіво лета вісниця. Він має автомобілі. Віням ірмаш. Автомобіль дорогий. Машина ір дарга. Він має дорогий автомобіль. Віням ір дарга машина. Він читає романи. Він ласа роману. Роман нудний. Романс ір гарлайцікс. Він читає нудний романи.